Доброго дня, я дуже дякую, що ви погодились на нашу розмову. Скажіть, будь ласка, що відбулося у вашій церкві, в громаді православній за рік 2013? Дякую за це запитання, це дуже важливо, тому що минулий рік у нас переважно відбувся під таким славним ювілеєм 1025-ліття хрещення України Руси, або, як ми кажемо, Київської Руси. Хоча це, я вважаю, що це ідентично. Найперше, ми провели дуже багато заходів. Відбулися Володимирські читання, відбулися святкування як на обласному рівні, так і на загальнодержавному. Центральною подією, як ви знаєте, був великий хресний хід на свято Володимира із кафедрального Володимирського собору до пам'ятника князю Володимиру на Володимирській гірці. Цього року парафіян зібралося вдвічі більше. Одні казали, що близько 40 тисяч, другі називали цифру 35 тисяч, але не це важливо. Важливо те, що наша церква вкотре продемонструвала, що ми прагнемо єдності, і ми прагнемо, щоб, дав Бог, наступний ювілейний рік, а це буде 1030-річчя, ми святкували вже в єдиній помісній православній церкві в Україні. Я особисто щиро за це переживаю і вважаю, що коли все ж таки відбудеться єдина православна церква в Україні, буде вирішено дуже багато клопотів і різних проблем. Зазвичай свято Різдва асоціюється з Днем народження Ісуса Христа. Але так вийшло, історично склалося, що дві великі громади святкують його в різні дати – 25 грудня і 7 січня. Скажіть, будь ласка, взагалі чому така розбіжність і як, на вашу думку, в який день потрібно святкувати Різдво? Якщо чесно, це є однією з таких церковних проблем, але проблем, я вважаю, вже на сьогодні, які не є справжньою проблемою. Тому що, якщо раніше ми святкували один раз Різдво Христове, то зараз святкуємо двічі. Ну, це такий церковний жарт. Але, якщо чесно, все сталося після того, як відбувся перехід із юліанського календаря на григоріанський. І зараз Західна церква, римсько-католицька, і греко-католи, і Вселенський патріархат православної церкви Різдво Христове святкує 25 грудня, а весь православний світ, Українська греко-католицька церква святкує Різдво Христове 7 січня. Хоча 7 січня – це за новим стилем, а за нашим церковним календарем, якого ми до сих пір дотримуємося, за юліанським, там вказана дата 25 грудня. Тобто, це такий, виходить, парадокс. По суті, ми зараз, весь світ живе за двома календарями. І я вважаю, що, дасть Бог, якщо це буде потрібно, якщо це буде дійсно найбільшою проблемою сучасного світу, то ми обов'язково дійдемо згоди, щоб вирішити це питання. Але я вважаю, що краще, ніж задумуватися глобально над цією проблемою, краще вирішувати дійсно ті проблеми, які є. А це зараз нам усім бракує миру, любові, взаємотерпіння, взаєморозуміння. Тому хай Різдво Христове, яке ми святкуємо, яке святкує Західний світ 25 грудня за нашим календарем, а ми 7 січня, хай вселяє в наші серця якраз бажання дійти згоди світської, дійти згоди духовної, порозуміння. І щоб щиро бажаю усім, щоб всі християнські цінності, а це висока духовність, висока мораль, дотримання заповідей, дотримання традицій сімейних, християнських, хай оце в нас буде в першу чергу, а все решту воно обов'язково додасться нам. Сьогодні Різдво втратило свій духовний, релігійний, такий глибокий зміст, тому що весь західний світ перетворив його на застілля. Скажіть, будь ласка, чи можливо ось цей первинний зміст встановити зараз, відновити і показати людям, перш за все, що це глибоке духовне свято? Звичайно, можливо. І знову хочу повернутися до того, з чого я починав. Як тільки в Україні буде утворена єдина помісна православна церква, церква стане сильнішою і здобуде ще більший авторитет. Нам буде легше впливати на дуже багато ряд духовних подій. Я не маю на увазі події там економічного чи політичного характеру, а суто духовних подій.
І, звичайно, це також буде передбачати, що ми будемо ще більше повертатися до наших православних традицій, до наших цінностей. І дійсно, великі свята Різдва Христового ми будемо шанувати в першу чергу духовно. А вже традиції місцеві, які є, це і колядки, і там святкування, дарування подарунків і так далі, це має відійти, звичайно, на другий план. І це має тільки доповнювати ту велику духовну радість. Тобто я вірю, що ми обов'язково, ми вже, слава Богу, багато традицій духовних відновили. І я думаю, що цей процес не буде зупинятися. Ми будемо йти ще далі і в духовному плані підніматися вище. Цьому великому святу передує Різдвяний піст. Скажіть, будь ласка, як правильно постити, щоб справді отримати духовне очищення? Найперше, піст – це є річ особистісна. Тому найперше бажаю всім постити так, щоб не осуджувати іншого. Тобто, коли людина постить і отримує духовний мир, отримує спокій, збільшується любов в серці, це є доказом того, що вона правильно постить. Уже як людина постить, чи вона має можливість повністю дотримуватися, чи людина не має можливості повністю дотримуватися, адже ви знаєте, що зараз дуже багато хвороб, особливо які пов'язані з шлунком, тому є люди, які, наприклад, не можуть обійтися без молока, а молоко, як відомо, не рекомендується вживати у Різдвяний піст. Тому я вважаю, що в першу чергу має бути духовний піст. А духовний піст – це не їсти один одного, любити один одного, прощати один одному, завжди приходити до взаємопорозуміння і злагоди. І тоді обов'язково ми відчуємо оцей момент такого духовного просвітлення і духовного очищення, який відбувається, коли ми по-справжньому постимо. Тому бажаю усім дотримуватися посту, у кого є які можливості. Ну, звичайно, по можливості утримуватися в першу чергу від м'яса, від молока, від духовних від розваг світських, від надмірного споживання алкогольних напоїв, від веселощів, від молоді бажаю, бодай в оцей передріздвяний період утриматися від дискотек. Ось краще вдома потренуватися, поправлятися у співанні колядок. Ось. І тоді Господь, бачачи оці всі наші старання, обов'язково буде компенсувати нам благом земним і благом духовним. І на сам кінець, незважаючи, за яким календарем ми живемо, все-таки ми святкуємо всі разом ці прекрасні свята. Ось і наступний рік, 2014-й. Що б ви побажали вірянам і взагалі всім українцям напередодні цих великих свят? Дорогі браття і сестри, найперше вітаю з наступаючими різдвяними святами, з новорічними святами. І в першу чергу бажаю миру. Бажаю миру духовного. І бажаю миру світського. Бажаю, щоб те, чого нам найбільше не вистачає, а це любові, у ці дні особливо переповнювало наші серця. Щоб ми обов'язково дійшли згоди, злагоди, щоб ми знайшли вихід з усіх кризових ситуацій, щоб ми в першу чергу стали справжніми християнами, а все решту нам додасться. Тому веселих свят вам усіх, миру, радості, міцного здоров'я духовного і тілесного, і многих, і благих літ. Христос народжується. Славімо Його!